Вогняні страви від БВ Гриль. Вибір інгредієнтів для грилю – від м'яса і риби до овочів і фруктів – дозволяє створювати широкий спектр смаків та стилів приготування. Приготуємо лазанью на грилі. Натираємо моркву, дрібно нарізаємо цибулю. Помідори кубиками і фенхель так само. Відправляємо все смажитись на розігрітій олії. Перемішуємо з яловичим і свинячим фаршем. Додаємо томатну пасту, сіль, сухий часник, паприку. Добре перемішуємо. Тепер вимащуємо на деко сирно-вершковий соус. Викладаємо тісто. Листи тіста ми попередньо відварили у підсоленій воді з олією. Зверху викладаємо фарш. Повторюємо. Робимо кілька шарів. Закінчуємо соусом та пармезаном. Ставимо лазаню запікатись у грилі 20 хвилин при температурі 180 градусів. Перевіряємо. Готово. Подивіться на цю красу. Викладаємо лазаню ось так. В кілька шарів. Подаємо з томатно-вершковим соусом, песто і мікрогріном. Насолоджуємось. Тримайте наш рецепт лазані. Пишіть в коментарях, чи готували ви лазаню на грилі раніше. Гриль, безперечно, надає стравам унікальний характер. В порівнянні з іншими методами приготування, гриль залишає більше поживних речовин у стравах, оскільки вони не втрачаються при варенні у воді. А ще гриль – це чудова нагода провести час у колі друзів. Тож, запрошуйте, готуйте і смакуйте! Ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі!